Тема у нас сьогодні продовження – це мережева взаємодія. Це серіалізація даних. Мережева взаємодія тут коротенько, тому що це не є тема присвячена... Давайте напишу мережева взаємодія програм на Java. Тут коротенько, ви напевно знаєте, що є модель осі, є модель DARPA. Ця має 7 рівнів, ця має 4 рівні. Ну, на мережах ви це будете вчити, або я вам коротенько скажу, але все, що вам потрібно розуміти з точки зору мережевої взаємодії, це те, що в нас є доволі таки низький, ну, якщо в нас є, давайте так розглянемо, в нас є дві комп'ютерні системи, вони взаємодіють між собою на різних рівнях, і вам потрібно розуміти, що ці системи, ну, це такі, я буду просто говорити на таких найпростіших варіантах з дуже простими різними прикладами. Якщо у вас є одна комп'ютерна система, так, є друга комп'ютерна система, між ними є мережа, є рівень операційної системи. Комп'ютерних систем в такій мережі може бути як завгодно багато. Зараз ми це говоримо про рівень, про один рівень. Операційна система, ну і тут ще під нею, тут в принципі варто би було б змалювати це як щось таке ще, це є апаратне забезпечення. Апаратне забезпечення, ми зараз абстрагуємось від цього, що воно у вас є, ви на нього впливу не маєте жодного, ми зараз говоримо про контекст мови Java. Стосовно мови Java ще такий важливий нюанс. Ну і дивіться, де, операційна система, поверх неї йде GVM. Віртуальна машина Java тут і тут. І відповідно вже та віртуальна машина Java вас виконує певну вашу програму, яку ви написали. Так, оце ваша програма, там якась її частинка 1, умовно кажучи, так, яка взаємодіє по мережі, а це її частинка 2. І у вас оці частинки взаємодіють між собою. Що відбувається? У вас є зв'язок ось таким от чином відбувається, потім іде передача сюди, так, даних, і тут вона йде в зворотньому порядку. Я вам зараз не буду згадувати про модель DARPA, тому що вона доволі таки, верніше, модель осі і деталі моделі DARPA не буду, просто скажу, що модель осі це 7 рівнів, модель DARPA це є 4 рівні, і на тих 4 рівнях зверху йде рівень application або прикладний. Потім в нас це верхній рівень. Під ним є в нас рівень, під application і прикладним рівнем в нас є транспортний. Ну, англійською мовою, відповідно, транспорт так і пишеться. Далі в нас іде мережевий. Давайте тут трішечки. О. Ну, хай буде. Мережевий. Нетворк англійською мовою, тут зрозуміло. І в нас тут далі є з вами ще один рівень, який називається, виділяють його як канальний. Відповідно англійською мовою channel. До канального здебільшого, давайте так, що тут належить, так буде простіше вам. Це вже мережевий протокол Ethernet.
Це може бути PPP, point-to-point і інші аналогічні протоколи нижчого рівня. Мережевий рівень – це протокол IP версії 4, де в нас є IP-адреси, далі в нас є IPv6, і тут же ж в нас є такий протокол, який, я думаю, ви знаєте, це протокол ICMP, це команда ping використовує протокол ICMP. Тобто, коли напишіть, будь ласка, команду ping знають всі, так? Коли ви хочете перевірити, чи є у вас мережа, що ви робите? Ви просто кажете ping, а потім пишете gmail, там, наприклад, com, і ви знаєте, що у вас є взаємодія по мережі. Ну, це важлива річ, просто щоб ви самі розуміли, так? Написали gmail, ну, gmail, чому я вибираю gmail? Тому що, як правило, або я дуже люблю IUA, по суті, найкоротша адреса, яку можна набрати, але така команда дозволяє вам визначити, що у вас працює як DNS-розв'язка, так у вас працює і мережа загалом, так? Тобто ви бачите, що вона робоча. Якщо ж ви бачите, що дуже довго йде визначення адреси, або вона не визначається, то ви ще можете перевірити ping 4.8, це є з'єднання, це IP-адреса DNS-сервера компанії Google, одного з них, ну, одного з багатьох. Тому, таким чином, якщо у вас працює команда ping 4.8, але не працює ping IUA або ping gmail.com, то це означає, що у вас мережа працює, з'єднання з інтернетом є, а просто у вас не працює DNS-розв'язка. Це означає, що у вас, ну, просто не асоціюється ім'я і IP-адреса, так? Тобто DNS-розв'язка – це система доменних імен. Це коли у вас є IP-адреса, прив'язана до певного хоста, до його імені. Ось, тому оце єдиний нюанс. Можна собі, наприклад, пінгувати 4.8, потім пінгувати gmail.com, і ви будете знати, що мережа у вас працює чи ні, але ICMP команда, це якраз та команда, це протокол такий, по якому працює команда ping. Вона є на мережевому рівні. На IPv4 рівні ви маєте IP-адреси, це у вас є адреси, до яких ви дуже добре звикли, там у вас є декілька класів мереж, ви, напевно, також знаєте, що це у вас є, здебільшого ми записуємо їх у вигляді от таких от чисел, це є числа від 1 до 255, від 1 до 255 ви можете сюди вписувати, не більше. Чому 255? Тому що це по 1 байту, і довжина IPv4 означає, що вона має 4 байти. Також для того, щоб адресувати, щоб знати, які з цих байтів є призначені, а ще точніше, якщо говорити, то сам комп'ютер працює не з байтами, не з десятковим представленням, тому що ви, наприклад, для себе звикли, що ви маєте там запис 192, 168, там 0, там якийсь 10, так? Ви будете мати завжди оце все число, вас буде записано в двійковому вигляді, тобто 8 цифр тут, 8 тут, 8 тут, і відповідно 32 значення, 32 біта, і серед тих 32 біт, щоб знати, яка з тих частин адреси, бо частина цієї адреси відповідає за мережу вузла, а частина за адресу самого хоста, то ви пишете в кінці маску. Маску можна записувати у вигляді ось такому, наприклад. Ну, вони можуть бути, до речі, і нестандартні. Оце класичний клас C, а може бути, наприклад, там маска 252.0. Простіше записувати маску, наприклад, тут у вигляді такому 24, що означає, що у вас 32 біт, 24 біти призначені для задання адреси мережі. Тобто оце бітова маска задає, скільки біт з оцієї адреси буде задіяно під адресу мережі. Решта все це хост. Це IPv4. В IPv6 у нас трошечки інший формат запису. В нас адреса дещо довша, в нас більша кількість вузлів, складніші різні компоненти, але в нас загалом ідея є ось така. Віртуальна машина Java, от якщо говорити сюди, підтримує IPv4, IPv6, ICMP, але надає їм базові конструкції сама операційна система.
Тобто операційна система має підтримку цих інструкцій. Якщо говорити, наприклад, ось про нижній рівень, тут такий був, він же тут трішечки в нас зник. Це Ethernet, то це здебільшого в нас є рівень операційної системи на рівні драйверів і самого мережевого адаптера. Тому Java, віртуальна машина Java, не працює на рівні Ethernet, це для неї надто низький рівень, ну, вона там не працює. Це можна працювати з цими речами виключно на рівні. Можна працювати виключно на рівні якихось C-програм або. Ну, яких системних програм. Тобто це трошки нижчий рівень, ніж JVM. І що таке далі? Якщо є запитання по ходу, будь ласка, ставте їх. Якщо говорити про транспортний рівень, то ми з вами маємо тут порти. Порти від 1 до 65535. Я це вже вам говорив. При тому ще раз наголошую, що від 1 по 1024 порт у вас є порти, власне, зарезервовані підсистемні програми. Ну, це просто означає, що запускати програми, які будуть використовувати оцей порт, може лише системний адміністратор або програма запускатися з правами системи. Ось такий от нюанс. Так от, оце поняття порту, це є просте ціле число. Я вже постійно розповідав і наголошую студентам, що мережа – це адреса, умовно кажучи, вузла, а порт – це як на цьому вузлу, якщо там є багато різних програм запущено, визначити, з якою саме з них з'єднатися. Тому що, наприклад, одна може мати порт 80, одна може мати порт 22, інша може мати порт 8888 і так далі. Тому ось такий от момент. Коли ви будете писати ваші програми, найпростішим варіантом буде обирати якісь адреси з діапазону понад 1024. Отакий от нюанс. Це стосується не тільки Java. Зараз те, що я говорю, воно в принципі є аплікабельне для інших мов програмування. Далі. Що стосується протоколів, які тут ми використовуємо. Ми використовуємо протокол, який ви дуже добре знаєте, це є TCP, що означає Transmission Control Protocol. Ось. Тобто протокол передачі даних. Є протокол, який називається UDP, User Datagram Protocol. Коротенько, Transmission Control Protocol – це тоді, коли треба чітко знати, що дані доставлені. User Datagram Protocol – це коли це не потрібно. Логічне запитання, коли таке не потрібно, це може бути ситуація, коли ви маєте якийсь стрімінговий сервіс, наприклад, у вас йде стрімінг аудіо, відео, то вам не обов'язково використовувати TCP. Якщо у вас десь пропаде кілька фреймів у вигляді пакету, це не буде страшно і кінцевий споживач цього не помітить. Якщо ж у вас, умовно кажучи, на етапі передачі файлу якогось, так, єдиного, буде пропажа декількох там байт, то це вже критично, бо контрольна сума такого файлу буде неправильна. Відповідно, для таких задач, для передачі файлів UDP не завжди підходить, або за випадку того, якщо ви самі контролюєте доставку цих пакетів і можете забезпечити пересилку повторно цих пакетів. Тобто тут TCP накладає більше накладні витрати на мережеву підсистему, більше додаткових там перевірок сам на рівні самого протоколу, а UDP передбачає, що тут перевірок менше, але в такому випадку більше має працювати сам розробник. Так завжди є. Є ще протоколи такі як SCTP, але зараз про нього говорити не буду, можете самі про нього прочитати, це вже більш такий протокол, створений Гуглом, але це також протокол транспортного рівня. Є і інші протоколи, там, застарілі і так далі, але я говорю про найпопулярніші на сьогоднішній день. Тобто транспортні протоколи – це саме такі. Далі, що стосується прикладного рівня. Тут мова йде про наступне. Тут йдуть вже протоколи, які якимось чином стандартизовані і описані. До речі, TCP – це також протоколи, відповідно, вони також мають стандарти.
Тобто, ще раз кажу, оці всі стандарти, вони є описані і описані не де-небудь. Давайте я вам зазначу тут, де вони описуються. Вони описуються в таких документах, які називаються RFC, Request for Comment. Можна їх загуглити, RFC.org є такий сайт, на ньому, власне, є перелік основних стандартів. Якщо вносяться якісь правки стандарту, створюється просто новий RFC з новим числом. Тут є, виглядає воно приблизно так: є RFC, а потім іде якесь там, ну, якесь число. І, власне, це число нумерує певний стандарт. Тобто всі програмні якісь там протоколи, вони описані, як правило, в RFC. Я говорю про мережеву взаємодію. Значить, для мережевої взаємодії тут, звичайно, найпопулярніші протоколи це такі, як HTTP. Причому версія, ну, колись була 1.0, потім була колись 1.1, а зараз ви, напевно, знаєте, що зараз є HTTP 2. Java підтримує всі ці протоколи, підкреслюю, зокрема HTTP 2, який доволі таки ефективно забезпечує дуже ефективну взаємодію. Далі в нас, звичайно, є такі протоколи, як, ну, наприклад, SMTP, поштовий, POP, IMAP. От, є протокол SSH, і протоколів ще є тьма тьмуща. Якщо вас цікавить, які протоколи взагалі є, можете відкрити файл, який називається, от в Unix конкретно він називається ATC Services. І там є вказано, от протоколи є від першого, як бачите, до якогось 60179-го, і які приблизно сервіси можуть їх використовувати. Це не означає, що це чітко забитою, конкретно той протокол використовується тим сервісом. Ви самі можете запустити будь-який сервіс на будь-якому з портів. Бачите, тут є порт і є протокол. Ось, тобто, якщо це UDP 750 порт, це може бути, як правило, це Kerberos. Ось, якщо ви візьмете, наприклад, давайте візьмемо ті, що найпопулярніші порти. Ну, тут, до речі, є такі, як, наприклад, порти, бачите, Microsoft SQL Server. Ви, певно, Василя Володимировича вивчаєте на базах даних, згадуєте про такі речі. Порт 1433, 1434. Ось, є, наприклад, порт 35. Давайте зараз покажу вам. MySQL, до прикладу, дуже часто використовується MySQL. Є порт 54. Зараз. Це PostgreSQL, база даних, система керування базами даних, PostgreSQL Database. Бачите, ось доволі таки популярна служба, і вона використовується от для таких цілей. Ну, порт 5432 дуже просто запам'ятати. Це реляційна база даних PostgreSQL, open source, відкрита і досить потужна. Мені особисто вона імпонує більше, ніж MS SQL Server, оскільки вона не платна і вона, ну, має такі переваги. От, хоча тут як кому. Потім у нас давайте подивимось на ті, що йдуть нижче 1024 порту, і ми можемо побачити з вами такі порти, як. Ну, тут є, по-перше, всі з літерою S, ті, що мають шифрування SSL, бачите, SSL TLS, от, Domain Name System, от, є протоколи LDAP, це Open LDAP, це є система каталогів для автентифікації, використовується і ведення реєстру користувачів. Ну, і такі найпопулярніші, давайте подивимось на них. IPP, Internet Printing Protocol. Ваші принтери можуть друкувати по ньому, і ви з телефону можете також друкувати на ваші принтери. Потім в нас є, наприклад, HTTPS 400, ну, давайте так, в принципі, 443 порт, ви більшість з вас знайома з ним. Так, 443 порт, от він є. Далі в нас є з вами що? В нас є з вами протоколи з таких найпопулярніших. Ну, та що, 80-й порт HTTP, 123-й служба часу, SNMP, це служба адміністрування. Ну, давайте так, не буду зараз заглиблюватися. І ще важливий для вас, який варто знати, це порт 22, це протокол. От є ще Telnet, SSH, FTP, от популярні ці. Доволі таки популярні протоколи.
Тому не всі ці протоколи підтримує Java і не зобов'язана підтримувати, тому що післязавтра ви можете створити свій власний протокол для певного порту і сказати, ну, до прикладу, от в нас в цьому файлику є протокол такий, як Quake, є десь він згаданий чи ні? Ні, тут вони не винесли. Колись в яких системах, я пам'ятаю, був, це, наприклад, ігрові порти, як правило, які призначені для певних іграшок. Чи має віртуальна машина Java підтримувати такі протоколи? Ну та ні, ви маєте тоді або самі реалізувати бібліотеку, яка буде підтримувати цей протокол, або ви візьмете від розробника цю бібліотеку. Тому протоколи є різні, ну з коробки, як правило, Java підтримує в нас протоколи HTTP. От такі от. Це один з прикладних протоколів, який вона гарантовано підтримує, і ми про нього поговоримо, чому саме важливо його підтримувати і де можна знайти те, що стосується мереж і мережевої взаємодії в Java, це пакет JavaNet. Ось. І тут перед вами є класи, які призначені для взаємодії мережевої. От, зокрема, є інтернет. Бачите, і NetAddress, це IPv4. Ну, це абстрактна річ, але вона має два нащадки: INET4 адрес і INET6 адрес. Потім у вас є можливість роботи через проксі, і далі все в більшості випадків іде дуже часто для роботи з HTTP. Тут і робота з cookie, і клас, зокрема, який називається HTTP URL Connection. HTTP URL Connection – це є типовий HTTP клієнт. І ви можете організовувати вашу взаємодію через цей клієнт. І, до речі, тут, до прикладу, є розписана більша частина, як бачите, готових кодів помилок, які дуже часто можуть виникати. HTTP URL Connection. Цей клас, як бачите, є в нас ще з Java 1.1. От він використовується доволі таки часто для написання мережевих програм може використовуватися. Є й інші класи, набагато кращі, від сторонніх розробників, але це є з коробки. Той, що є з коробки, відповідно, він гарантовано буде всюди, і він буде гарантовано всюди розумітися, аналізуватися і так далі. Ось. Так от, оце просто вам коротенько те, що в нас Java надає, які в нас от речі є. Далі ще що можна мати для роботи, використовувати для роботи по мережі, це звичайно і ви будете використовувати, це клас IO, тому що це вся мережева взаємодія буде йти зверху по потоках або ще по в якийсь спосіб передавати дані ви будете. Ось і також це вже такий advanced рівень, якщо ви будете шукати шляхи написання дуже ефективних програм, і це не стосується навіть Java, а також може бути і на мовах там інших, то дуже часто використовуються канали, буфери. Ось це є пакет Java Neo, New Input-Output, який підтримує різного роду канали, файлові канали, там канали, які працюють через сокети, тобто або файлова взаємодія, або мережева взаємодія може відбуватися з допомогою так званих каналів. Чим відрізняється те, що ми з вами будемо або передаємо файл, ми зараз, наприклад, спробуємо передати файл, або просто давайте так, передаємо файл звичайним способом і через мережеві канали. По-перше, що, як правило, такі мережеві канали орієнтовані на велику кількість малих з'єднань і велику кількість за одиницю часу. Тобто, коли у вас якась система типу чатів, там Slack, якісь вайбери би ви будували, телеграми, то ймовірно, що ви би використовували для цього ченнели. Якщо би у вас той самий вайбер або телеграм мав приймати, відправляти файли великого розміру, то ви би в такому випадку використовували класичний JavaNet. І відповідно стріми, стрімові, ну звичайні там
байт output stream, і відповідно буферизовані потоки ви би передавали. Це би було набагато ефективніше для великих файлів. Але для дрібних файлів, для файлів для великої кількості мережевих з'єднань вам підходить саме такий підхід. Далі. Вертаємося з вами до протоколів, і коротенько тут вже про що йде мова. Мова йде про те, що на цьому рівні протоколів, коли у вас дві системи взаємодіють, то вони взаємодіють вже на рівні якихось певних документів, так? І ви дуже часто, коли у вас дві аплікації, от вони взаємодіють між собою, так? Те, що вони пересилають, вони мають однозначно розуміти, так? Тобто, от вони надсилають щось таке, що однозначно буде зрозуміле іншою стороною. І тут важлива річ, що це є таке слово, яке я хочу зараз тут написати вам. Це є слово серіалізація. Що це таке? Що це таке і що воно означає? Serialization. Відповідно, слово deserialization. Це дуже важлива тема, яку варто просто розуміти. Що це означає? Якщо ви в вашій програмі, так напишу на рівні, ви маєте клас, student, так, і у вас там є string name, string ID, double. Тобто це є ваша успішність. Можна ще додати сюди age, наприклад. Так, оце у вас, ну там я розумію, що ви маєте написати тут private. От, але це ви описали структуру даних. Можемо навіть написати це в стилі рекорду. Так, вказати, що це student, я вам вже на парах це показував. І просто-напросто взяти те саме, написати ось тут. Так. Це буде те саме, це буде так званий, ну, його ще можна назвати case-клас. Ну, не case-клас, це в Scala він case-клас, а тут це просто клас, який data-клас. Клас, який містить виключно дані. От типовий рекорд. Ну, це те саме, що тут, тільки то, що з більшим функціоналом і трошки краще, краща форма. Це з Java 13, так? Рекорди. Таке саме, як оце. Ну, дві ідентичні структури, але хто з вас, можливо, це пропустив, то я спеціально написав два варіанти. Так от, ваша задача передати отаке. І у вас є два студенти. Ви собі створили там var, давайте так, student, не будемо писати var, student std1 дорівнює new student, і у вас буде якийсь, наприклад, Андрій, потім буде в нас якийсь його ID. Щось таке, якесь таке ID. Потім там, наприклад, середній бал, ну, 90 балів. Age, наприклад, там 25. Так, це ми створили одного користувача, так, потім ми з вами взяли і створили там іншого користувача, який буде називатись, наприклад, Василь. Йому ще додамо ще якийсь ідентифікатор додатковий, в нього там, припустимо, успішність 99, вік в нього 24, ну, так уявимо собі, два студенти. Так от, моя задача передати такі дані з однієї машини на іншу. Які способи для цього існують? Так от, що таке серіалізація? Це коли ви з структури, яка зрозуміла програмі, значить, давайте так, серіалізація. Що таке серіалізація? Це перетворення структури даних. Навіть напишемо так, внутрішньої структури даних, яка використовується в програмі, у структуру даних, яка може бути передана, давайте так,
Ото вже буде в нас з другого рядочка, отут, у структуру даних, яка може бути передана каналом зв'язку або записана у файл, і десеріалізуватись отримуючою програмою або зчитуючою програмою згодом. От таке моє означення, так от на хлопський розум. Тобто я маю оцього студента перетворити в щось таке, що можна буде передати мережею, і воно буде однозначно зрозуміле, і потім воно буде однозначно прочитане, або записане у файл, і потім прочитане. Тобто, в принципі, підхід той самий. Для серіалізації. Десеріалізація – це зворотній процес, коли хтось читає щось в якусь структуру даних, оцю читає і перетворює внутрішню структуру програми. Тобто, зворотній процес. В деякій літературі можете зустріти термін маршалізація. Або маршалінг і демаршалінг. Ну, в даному випадку оцей термін, ці терміни будуть зустрічати рідше, а от оці будете зустрічати частіше. Так от, які види серіалізації можливі з Java? Перш за все, сама Java пропонує вам серіалізацію. Тобто, які варіанти є? Які у вас є варіанти серіалізації? Перший варіант серіалізації – це стандартна Java серіалізація. Це коли ваш клас, який має серіалізуватись, він буде імплементувати інтерфейс Serializable. Якщо ви будь-який клас кажете йому, просто пишете отаку фразу, тобто ви, ну, це називається маркерний інтерфейс. Отой інтерфейс Serializable, це маркерний інтерфейс, він, це означає інтерфейс, який не містить жодного методу, ви не зобов'язані нічого імплементувати, він просто вказує Java, що віртуальна машина Java може серіалізувати такий об'єкт. Зразу ж вам кажу, попри те, що це є найпростіший варіант, я вам зараз покажу, як ним користуватись, він є одним з найбільш таким з найбільш небажаніших, тому що в такому випадку ви будете мати уразливості в безпеці. І використання Java стандартної серіалізації свого часу призвела до того, що, по-моєму, в Сан-Франциско чи де була велика атака на метро Java Serialization. Давайте я запитаю зразу Сан-Франциско. По-моєму, так. Subway. І відповідно, оця оця атака, я от не пригадую чітко, чи це було Сан... Здається, що так. От перед вами є. Тобто ця атака сталася, це була доволі таки відома проблема, і тому її не рекомендую. Тут є спеціально описано, як воно було реалізовано. Можна ще почитати самі деталі цієї атаки, як це виглядало, як це було реалізовано. Якщо зацікавить, то просто то можете собі поцікавитись, пошукати. Зараз ми на цьому не будемо з вами фокусуватися, просто захочете подивитись, є розбори цього всього, як це працювало, от бачите, тут зразу є багато, ось, і навіть є ціла стаття Байлдунга, бачите, з оновленням за 6 травня, де є різні види серіалізації в Java. Я також вам рекомендую звернути увагу, автор звертає увагу вашу на дві бібліотеки. Одна з них називається GSON і JSON. Це Java бібліотеки, дуже часто використовуються. GSON – це бібліотека від Google, а JSON – це інша опенсорсна бібліотека. Також часто використовуються, мають багато методів, ми зараз спробуємо навіть їх використати з вами.
Так от, давайте подивимось з вами на інші види. Так от, одним з варіантів це серіалізація є в формат JSON. Я не знаю, чи чули ви, чи не чули. JavaScript Object Notation. Є такий формат. Думаю, чули, що таке JSON. Ну, але воно не має відношення до JavaScript на сьогоднішній день тільки одного, а використовується практично в більшості аплікацій. JSON-документи. Давайте коротенько поясню, що це таке. Це якщо ви маєте студента, то JSON-документ у вас буде виглядати наступним чином. Ви описуєте, як правило, у вас йдуть фігурні дужечки. І ви маєте що? Ви маєте name. Оце все також в стрічках пишеться. Name. Потім пишете от Андрій. Так. Потім пишемо з вами, що там у нас має бути? ID. Отже, показую от, ну, от ці от речі, які вам можуть GPE. Так. І потім у нас буде ще H. От так виглядає в нас формат JSON. От він є, ось тут. Такий формат, в чому його переваги? Людина може його прочитати, правда? Друга перевага, він містить в собі саму структуру даних. Він, до речі, може мати і рівні вкладеності. Якби наш студент мав, до прикладу, там, ну, ще щось всередині, ну, наприклад, я не знаю, там, ну, давайте так назвемо, кредит бук, тобто, ну, це називається зріковка, напишу тут українською зріковка, кредит бук, це з іноземцями ми часто називаємо зріковки, так. І вам би треба було тут ще створити якусь зріковку, так? І у вас би було в тій заріковці, ну, припустимо, ще щось там би було. Або давайте так, ну, це як варіант, може бути, наприклад, список там courses. Або стрім давайте, і курси, які прослуховує студент. Тут ми могли би, давайте замість заріковки поставимо null, його нема. А замість курсів ми можемо написати там list of, і там якісь дисципліна А, дисципліна Б. Тут ми взагалі напишемо List of і лишимо порожній, тобто немає списку дисциплін. Якщо б у вас були списки дисциплін в даному випадку, у вас би можна було написати приблизно щось таке. Дуже часто якраз масиви або списки відображаються в такому вигляді, і у вас би було то саме якесь перепрошую, у вас перед тим мало би бути що написано? Мало би бути написано courses. Дві крапочки, і потім пішло би A. Б, якби нічого не було, то би були просто пусті квадратні дужки. Ось. Тобто, оце в нас є така ідея. Якщо би у вас, ну і курсис має бути також ця стрічка. Не забуваємо, тому що зробите помилку, то будете відчувати цю помилку. Заліковка. Або можна її опустити в деяких випадках, або можна тут. Ну, іноді допускає система, що ви пишете щось порожнє, або. Отаким от чином. Ну тут мав би бути ще свій один об'єкт. Якщо би це мала бути зарікова структура заріковки, то там би ще щось мало бути. Наприклад, ну, в заріковці ви би мали описати ще цей клас заріковка, так? То давайте я тут опишу його в вигляді. Наприклад, тут би у вас мало бути string dean office, деканат, там, ну, не знаю, припустимо, ще якась ID-шка, ну, неважливо, так?
то вас би, що це би означало? Вас би це означало, що у вас би отут в зарядковці мала би фігурувати ще одна структура вкладена, в якій би було написано Дін Офіс і якась ID-шка, так? Що за ID-шка, я не знаю, припустимо, якесь тілече слово. А Дін Офіс, ну також Бог його знає, що то за Дін Офіс. Ну, ми напишемо, давайте просто напишемо то, що є в нас, так? Ось. Тобто, от так виглядає в нас вкладена структура даних, але повірте і погодьтеся з тим, що таку структуру даних дуже просто можна зрозуміти, що це таке є. От, і можна однозначно десеріалізувати. Тобто це є формат, який називається JSON. Я його тут розписав. Інший популярний варіант це є XML. Extensible Markup Language. Я не буду зараз вам писати приклади. Це є більш об'ємний формат, тобто він має деяку надлишковість. Він має мати також схему, опис схеми дуже часто може мати, може не мати, але тим не менше він використовується. Є також альтернативні варіанти серіалізації, я вам ще про них скажу. Ну, це, до прикладу, є формати даних, такі як Avro, ну це вже світ Big Data, особливо там, де у вас є стрімінгові дані, це вже дещо складніший варіант. І такий більш вищого рівня, так, трохи далі. А тут, я його так трохи нижче поставлю тут, а тут зверну вашу увагу на ще одну бібліотеку компанії Google, яка називається ProtoBuf. От така бібліотека, вона забезпечує серіалізацію, десеріалізацію, і підкреслюю, оце є бінарна серіалізація, двійкова серіалізація. До речі, ось тут оця також двійкова, а ця в вигляді текстових файлів, а ця текстова. От. Тобто, отут іде перетворення даних, от ваша програма, вертаючись до цієї схеми, ваша програма має оцей клас, то в випадку бінарних даних це буде певний потік байт, який потрібно десеріалізувати в певному порядку з допомогою певних там декодерів, а отут відповідно, йде простий потік тексту, який можна також, в принципі, хоч читати чимось і так далі. Тобто, отака от логіка у вас є. Ось така от особливість. І ще, що зазначаю важливо, що неважливо, чи ви використовуєте JSON, чи XML, або можете використовувати JSON, так, на прикладному рівні, а на рівні транспортному у вас буде або протокол UDP або протокол TCP, це вже також ролі не грає. Тобто тут вже питання інкапсуляції самого стеку TCP/IP, підкреслюю, інкапсуляція не в Java, а інкапсуляція стеку TCP/IP, тому що тут у вас пакет один запихає в себе інший пакет, і у вас відповідно передача пакетів відбувається по мережі таким чином, що, умовно кажучи, огортаючий пакет. Ну, на прикладному рівні формується один набір даних. Він запихається, як є частиною іншої структури даних, яку ми прийнято називати в мережевих підсистемах пакети, і передається він до іншої операційної системи. От така от ідея. Там він в зворотньому порядку розпаковується з цих всіх пакетиків. Тепер йдемо далі до нашого коду і спробуємо з вами. Ми з вами минулого разу розписали програму, яка взаємодіє по мережі клієнт і сервер. Зараз ми продовжимо її використовувати. В нас клієнт. Ми на стороні клієнта ось тут спеціально запишемо рекорд з. Або давайте, знаєте що? Давайте ми зараз створимо з вами файл new. Project. Проект буде дещо відмінний. Для того, щоб спростити ваше життя, я напевно вам запропоную сьогодні скористатися. Новий проект створимо. Так, Serialization Demo. І для спрощення життя я скористаюсь Java. Вибираю тут, кажу тут Gradle. Це система збирання, Build System. Бачите? Ось тут не варто, можна не чіпати нічого. Кажу create. Заодно буде в нас ще також приклад роботи з Gradle.
New Window. Так, налаштуємо JDK, ставимо 17-ту Java, обираємо стабільно. От, якийсь час трішечки забирає оцей Gradle Build. А після цього зверніть увагу на структуру проєкту. У вас в корені лежить SRC, потім іде Main, потім іде Java, а потім йдуть ваші пакети. Ось, тобто це доволі таки важливо пам'ятати, знати, що у вас є отака от можливість. Тепер, що стосується, так, вам видно код, як виглядає середовище? Шрифти видно вам, символи. Не знаю, не бачу. Не пишете. Так, гаразд. Я, як бачите, після того, як сканування пройшло, ваш проект набуває дещо іншого. Бачите, build successful, ваш проект вже має відображення, принаймні ідея кольорами відображає вам все. Тобто дочекайтеся, поки воно завершить всі процеси. Ми зараз з вами робимо пакет, який називаємо entity. Так, і в це entity ми створюємо Java клас, кажемо, що це буде record, це буде student. Ми користаємось тим, що я вже написав ось тут. В нас студент має ось такі поля. От вам є типовий приклад рекорду. Давайте ще заодно створимо з вами заліковку, як звичайний клас. Ну, так, і давайте можемо тут ще написати, а давайте student імплементуємо serializable, та все. Та не будемо ускладнювати життя. Implements serializable. Ось. Зверніть увагу, ще раз підкреслюю, інтерфейс serializable не має жодних методів. Це маркерний інтерфейс. Отже, ми зробили serializable. І тепер йдемо до нашого основного. Як я сказав, серіалізація передбачає, що ви можете як записувати кудись дані, так і, власне, це може бути файл той самий. Давайте створимо кілька студентів. Так, як в нашому випадку було. Давайте я не буду ускладнювати знову ж таки життя, я вже вам щось написав. Так, імпортували список. Єдине, що ми з вами студенту не додали заліковки. Хай буде ще заліковка. Що це таке, ще раз кажу, я не сам не знаю. Ну, тобто структуру я таку придумав, але якесь ID того деканату. І також ми робимо його серіалізованим, щоб він міг серіалізуватися. Мова зараз йде про Java серіалізацію типову.
я створюю якусь new заліковка, пишу тут fizz, пишу, наприклад, одиниця. Так, і ще в самого студента заходжу і додаю, що тут ще має бути в мене, в нього ще має бути заліковка, так, і ще має бути список дисциплін. От така от ідея. Так. І ми маємо з вами два класи. Хай буде фіз 2. І тут буде 2. Так, порожній список. Зробили два студенти. Є. Що потрібно, щоб їх записати кудись і прочитати їх звідкись? Ми з вами всього-навсього маємо створити, як і попереднього разу, try з ресурсами. І робимо, давайте так, file output stream. І тут кажу new file output stream. В ньому має бути в нас new object output stream. Перепрошую, знову ж таки, ще не так. Хай буде file output stream. Тут запишемо, що це буде в нас файл tmp student серіалізований. Так от, його запишемо. В кінці не забуваємо, що треба написати catch io exception. Ось. І тут якимось чином ми говоримо, що сталася помилка. Далі ми в тих же дужечках кажемо, що це в нас буде buffered output stream. Можна було, звичайно, це все зробити простіше. Передаємо сюди файл output stream. Далі ми вказуємо, що в нас має бути object output stream. Object output stream. Object output stream це якраз і є Java серіалізація. І тут ми вказуємо, куди воно має бути все записано. Після чого я всього-навсього беру і кажу OS write object і записую std1 і std2. Потім можу зробити OS flush, ну, але він, в принципі, так буде закритий. Так от, якщо я виконаю таку програму, ось ця програма в мене є, так? Скажу їй run. То в мене на виході в директорії tmp давайте подивимось, що у нас тут вийшло. Бачите, воно зразу каже, вибачте, двійковий об'єкт. Ну, то це двійковий файл, серіалізований об'єкт. Звичайно, щоб прочитати, десеріалізувати об'єкт, нам потрібно все зробити в зворотньому порядку. Давайте вам просто візьму, скопіюю ось це все. У нас тут має бути вже не output stream, а в нас тут має бути input stream. Давайте так і буду писати. І тут, відповідно, також має бути input stream. Доцільно би було оцей ім'я, оце, оскільки воно тут ідентичне, нам взяти і що зробити? Refactor introduce constant. Ось, і ми собі замість оцього будемо використовувати спільну зміну, так? Просто це так вже хороша практика. Далі, оскільки ми маємо використовувати тут, ну я чисто навіть імена змінної змінюю, щоб показую, що тут все міняється на input. Хоча змінну можна було б не міняти, вона ні на що не впливає, але тим не менше ми її змінимо для наглядності. Ось.
І потім Object Input Stream. Що хочу вам показати цим прикладом? По суті, це є один з найпростіших варіантів щитування і запису. Тут, звичайно, у вас має бути що? Дивіться, ви маєте, давайте так, опишу, що у вас має бути. У вас буде student, давайте ми напишемо, що має бути student, std 1, але там напишу A, або давайте так, десеріалізований. Спочатку я їх оголосив просто як null, так, зробив другого такого самого, і тут кажу наступне, std 1 десеріалізований дорівнює object input stream, потім кажу read object, щитую одного студента і щитую другого студента. Але тут є один нюанс. Бачите, два. Нюанс перший. Ви маєте, будете щитувати об'єкти в тій послідовності, які ви їх записали. Записуєте, щитуєте в тій послідовності, які записали. І тепер далі read object також передбачає, що у вас може бути клас not found exception. Може статися таке, що у вас цей клас в програмі не описаний в принципі. І тому ви ось тут можете дописати клас not found exception. Перепрошую, тут тільки не кома маєте, а вертикальна рисочка. Клас not found exception. Ось, і тут ще проблема в тому, що ви, щитуючи об'єкт в такий спосіб, маєте чітко вказувати, що це сама Java зобов'язує вас. Коли ви щитуєте об'єкт з потоку, зобов'язує вас опрацьовувати таку ситуацію. По-нормальному, вам би варто було зробити так. Давайте по-нормальному і зробимо. Ви би мали написати input-output exception, потім написати class not found exception, і get message. Ось. Ну тут, оскільки дві однакових логіки, їх можна було б не виносити, а тут варто написати також, до чого ви його приводите. Тобто Java має розуміти, як його треба десеріалізовувати. Ось така от особливість. От перед вами є, ну і ми, звичайно, зробимо з вами sout отой студента десеріалізованого одного і студента десеріалізованого другого. От така от логіка вся. Тобто доволі такий простий, отут оце записали ми об'єкт, файл, а це считали. Погодьтеся, що це дуже-дуже просто і дуже-дуже легко. Але ще раз кажу, це потенційно небезпечно. Бачите, ми їх прочитали, вивели на екран. Ось перед вами воно є. Другий нюанс. Ви, якщо серіалізуєте об'єкти, ви маєте обов'язково, от зараз вам покажу, serializable, якщо б у вас зарядковка була не серіалізована. Тобто, якби зарядковка в даному випадку була не serializable. Тобто, підкреслюю, студент використовує клас, який є не серіалізований. Що буде в такому випадку? Давайте покажу вам. В даному випадку ми отримали з вами два нулі. І тут проблема в тому, що от бачите, зарядковочка в нас не serializable, і в нас ми отримали от ситуацію таку, що not serializable exception. Бачите, зарядковку не могло десь. Це помилка, яка вискочила ось тут, на цьому етапі. Несеріалізований об'єкт, і тому ми отримали отакий результат. Друга особливість. Якщо ви хочете, щоб якісь дані не серіалізувались, от бачите, тут все нормально вже працює. Якщо ви хочете, щоб якісь дані не серіалізувались, то ви маєте в класі сказати, що це поле є транзієнтним. Зараз я подивлюся, бачу, чи воно підтримує цю річ.
Воно, бачу, не хоче його робити транзієнтним. Зараз подивлюсь, це напевно таки треба робити клас. Не знаю, чи воно дозволяє модифікатори тут писати. Ймовірно. Тут єдиний нюанс у вас, що позначити поле транзієнтом, тут потрібно вже буде, щоб поле було транзієнтним. Нас цей варіант, на жаль, я бачу, не підтримується. Принаймні я його не бачу, щоб поле було транзієнтним. Тобто треба створювати вже класичний клас, до якого ви звикли. І тоді вже позначати поле таким ключовим словом, яке називається транзієнт. Дивіться, що це означає. Коли ви помічаєте будь-яке поле в класі як словом транзієнт, ключовим словом, це означає, що воно не буде серіалізовуватися. Тобто воно буде ініціалізуватися нульовим значенням при десеріалізації. Тобто воно у вас в файл не записується. Отже, ми з вами записали об'єкти в от таким чином серіалізували, десеріалізували. Якщо ви хочете, ви можете, звичайно, зробити собі що? Ви можете зробити мережу і відповідно зробити мережеве з'єднання, організувати. Ви можете зробити сервер сервер-сокет дорівнює new сервер-сокет, який буде там, наприклад, прослуховувати 8888 порт. Так, потім можете зробити звичайний сокет на основі серверного сокета. Так, щось воно не хоче мені зараз. Мабуть, нам потрібно його буде ось сюди попросити залізти. Потім ми скажемо звичайний сокет. Так, зараз. Ага, правильно, це має бути сокет, а потім ми пишемо сервер сокет accept connection. Так, ми отримуємо з вами з'єднання, і потім ось тут ми пишемо сокет get output stream, і ми вже передаємо дані, вірніше тут. Ну, чесно кажучи, тут варто було би, давайте так. Ну, хай буде так. Output stream ми записуємо в якийсь сервер оці дані. Це просто-напросто точно та сама процедура. Бачите, далі це все працювати буде. Тобто у вас дві машини можуть пересилати дані в такому форматі. Ми всього-навсього поміняли одну стрічку коду. Ну, на дві. От ми вже з вами зробили з вами, по суті, мережеве з'єднання. Аналогічно, симетрично ось тут робиться. Тут можу написати вам навіть одним рядочком, щоб не ускладнювати життя собі, або вірніше, сокет дорівнює new socket. Але тут, правда, якщо ви маєте читати звідки щось, то що ви робите? Ви кажете, що ви пишете це з 127.0.0.1, вказуємо порт, його, правда, також треба було би оголосити спільним. І потім з цього сокета get input stream. Ось. Тут по факту має запуститься сервер, записати в вихідний потік щось. А оце щось має
Можемо попросити thread sleep. Давайте так зробимо. 5 секунд. Хай поспить. Так, тільки воно хоче, звичайно, try catch. Добре. Ось. І це, по суті, та сама процедура, тільки передачі по мережі даних. Передача даних по... 888 і до 1024 вісімки, перепрошую. 4 вісімки. Бачите, то, що я говорив. Я не мав права connection refused, permission denied. Я не маю права запуску програми на нижчому порту, ніж 1024. Виконую просто вже з 4 вісімками і ми маємо результат. Дані передаються, дані читаються. От 5 секунд воно чекає, воно записало кудись. Зараз у нас отримуюча сторона має 55 секунд. Зараз щось вона... Щось вона в мене... так. Можливо, я щось тут... Ага! П'ять секунд. Треба подивитися, нагадати просто в чому питання. В нас минулого разу щось схоже. Принаймні на скору руку робив, то вам от так от показав. Давайте зараз покажу, як буде виглядати в мене сервер. Але зараз я спробую вам показати серіалізацію в вигляді JSON і XML. Що для цього потрібно? Для цього у вас є файл, який називається BuildGradle. Ось він є. Я відкриваю, щоб не ускладнювати також життя, оцю статтю, яка називається... власне, тут можна підключити бібліотеку GSON. Можна JSON, Jackson, я вам просто покажу, напевно, Jackson, давайте Jackson покажу. Йдемо на сайт, який називається mvnrepository.com. Отут бібліотека має називатися, бачите, три файли має бути, Jackson Core, Jackson Annotation і Jackson Databind. Jackson Core, Jackson Annotations і Jackson Databind. Можна просто написати Jackson. І бачите, Jackson Core, три цих файлики є в топі. Останній реліз 17 травня. Заходжу сюди. От це останній реліз. Беру його, кажу, що мені треба Gradle. Бачите, клацаю вкладочку. Скопіював в кліпборд. Там, де в мене є dependencies, я просто от сюди вставляю. Зверніть увагу. А, чекайте, що це воно? Ага. Ну гаразд, давайте напишу руками. Так, є така особливість в мене. Implementation. Так, потім в нас має бути, як називатися? Com Faster XML. Я щось сподівався, що... так, com faster XML Jackson Core. Або давайте так. Зараз перевіримо з іншого браузера. Так, є, це з Firefox, у мене якийсь нюанс. Все нормально вставляється, копіюється. Далі, щоб я перед вами мав писати, зараз набирати. Знову ж таки, копіюю з браузера, вставляю. Просто копіюю, вставляю з відповідної сторіночки. От, на останньому прикладі вам ще раз покажу. Тобто, якщо в мене в Firefox, то є от вкладочка, так, 2.15.
Ось воно є. Jackson Annotations. Скопіював звідти і просто вставив сюди. Ось в мене є оці от речі. Так, я вже додав сюди ці залежності. Тут клацаю оновити. Gradle автоматично підтягне залежності. І в отих зовнішніх бібліотеках ви побачите ось тут. У вас буде з'являтися Jackson. Бачите, з'явились три бібліотеки. Ось вони є. Три бібліотеки у вас з'явились. Після чого ви йдете Student. Значить, давайте зразу покажу вам, щоб ви, хто з вас буде прямувати далі. Що вам потрібно зробити? Вас Jackson пропонує вам дуже хороший об'єкт, який називається... бачите, можна оголосити, давайте я так само можу оголосити File Pass. Не буду зараз ускладнювати життя собі і... що в нас часу обмаль. Або... оце все я також забираю. Студент залишається той самий. Значить, я оголошу який-небудь файлик. Давайте так, по коду. У нас має бути object mapper, файл і mapper write value. Що я роблю? Я кажу файл student file дорівнює new file, і тут маємо student 1, маємо object mapper, object mapper дорівнює new object mapper, так створили, потім кажемо давайте, знов-таки, що говорить автор? Write value. Так, мапером ми робимо write value. Value, кажемо, куди записати, і кажемо, що записати, std1. Write value також передбачає, що ми можемо не змогти записати. Якщо я зараз, давайте тільки напишу, що це має бути TMP student. Тільки тут напишемо student 1, в кінці напишемо JSON, кажемо run main і знаходимо от в цьому шляху файлик, який, от бачите, перед вами є об'єкт, як я вам його змальовував. Ось, будь ласка. Тобто він є серіалізований в такому вигляді, як от ви, в принципі, би хотіли його бачити от таким от чином. Тобто доволі таки проста серіалізація, і можна працювати з серіалізацією, і відповідно також можна той самий Object Mapper може зробити вам read value, коли ви йому вказуєте student file. Так, і відповідно він вам має считати, що ви маєте read value, він у нас має синтаксис, який він має синтаксис, після того ви маєте вказати клас, який ви маєте, це у вас має бути student клас. Ось, read value може мати, кидати якісь ексепшени. Якщо я зараз зроблю, оголошу студента, якогось student 2 дорівнює read value, воно також передбачає, що у вас може бути виняткова ситуація. Давайте не так вже хоча б, а от так. І я просто виведу на екран цього студента, який я прочитав. Student 2. Тобто оце є серіалізація і десеріалізація. Я прихильник того, щоб, ну і рекомендують правильні книжки, використовувати аналогічні підходи. Тобто ще раз кажу, сама бібліотека за вас серіалізує. Бачите, студент прочитався, серіалізувався, десеріалізувався коректно. Відповідно, ви можете записати сюди і два значення, ніхто вам цього не заважає, і студента 1, і студента 2 записати. Відповідно, ви маєте тоді і прочитати студента 1
і студента 2, і відповідно можете їх вивести на екран. Студент 1 і студент 2. Логіка точно така сама. Ось перед вами є студенти, але бачите, тут нюансик такий, що я записав STD1, STD2, але в чому специфіка? Ага, я просто переписував. Тут потрібно ще включати режим до запису і так далі. От така особливість. Просто почитати про параметри. На цьому все. Вам приблизна картинка, бібліотека JSON і серіалізація Java. Можна передавати по мережі, можна писати файли. От цей принцип серіалізації. В Java, по суті, ніяких складностей у вас з цим не виникає. Вона доволі такі прості механізми вам пропонує. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть.